взагалі потрібна недоторканність депутатська, чи, можливо, потрібно для всіх скасувати, тоді не буде таких прецедентів, як вчора? Я взагалі вважаю, що в нормальному суспільстві, в принципі, в Україні в майбутньому не повинно бути недоторканності депутатів. Але як змінити це зараз, я розумію, що це нереально. Зараз йде передвиборча лихорадка, хоча до виборів ще довго, але всі сподіваються, що вони будуть скоро. І мені дуже складно працювати зараз в цьому парламенті. ООН визнали Росію агресором, а Крим окупованою територією. Як ви думаєте, які наслідки буде мати така резолюція? Я рада, що така резолюція з'явилася, вона просто підтверджує той факт, який вже є і має наявність уже третій рік, закінчується скоро, як буде. Які наслідки матиме, я сподіваюся, що нарешті рішучі дії. Не можу вам перепрогнозувати що-небудь на майбутнє. Рішучі дії від світу? Від світу, звичайно. Від України рішучі дії вже проводяться. Хлопці стоять у нас і рішучі діють уже третій рік, захищаючи Україну і Європу. Власне, і ваше ставлення до мітингів, які час від часу відбуваються в Києві, зокрема, сьогодні теж мають збиратися профспілки. От що це може, про що це може говорити зараз? Кожна людина має право у нас, навіть за Конституцією, вийти і виразити свою думку. І кожен депутат повинен підійти до людей, навіть якщо там будуть стояти останні маргінали, все одно це ці люди, які є громадянами України. Тому люди мають право вимагати того, що вони вважають, їм не додало від влади і що не діє в Україні. Я піду, послухаю людей, дізнаюся їхню думку стосовно чого не вийшла. Проблема, звичайно ж, є, але якщо ви вважаєте, що це буде отакий черговий майдан, як він був у нас два рази, то я вважаю, що це зарано. Дякую. Звичайно ж, просто якщо говорити з людьми, то не налаштовуйте себе на злобу. Це не потрібно. Ви налаштуйте себе на те, щоб бути до всього готовим, але це без ненависті. Ви підете і зупините ворога, бо він йде в ваш дім. Ви зупините російських військових, які градами сиплють зараз Донбас, вони будуть сипати, намагатися ще по всій Україні, ми їх зупинимо. Але ви повинні чітко і розуміти, і просто тонко відчувати, хто і як хоче вами тут скористатися. Хто хоче що розпалити, кому це вигідно. Можливо, ви цього всього не вловите. Просто от повірте мені, запам'ятайте одне, що дійсно серцем будьте налаштовані на мир. До війни завжди можна бути готовим. Для війни не потрібна ненависть. А політикам, які тут знаходяться, я хочу сказати, що... Вибачте, важко виразити словами культурної мови. Одним словом, да зробіть уже врешті-решт цей мир, то, що ви це зробити можете. Можуть, але не хочуть. Люди так вважають. Ви також так вважаєте? Так, я також так вважаю. Є відчуття... Можна було. Подивіться, скільки бізнесу зареєстровано в Росії. Так? Навіть візьмемо президента України. Так. Як ви думаєте, це президент України не на гачку президента Росії? На гачку. Так він втратить свій бізнес, свої гроші. А так він втратить життя звичайних українців. Ну, які подумають, що ви вибрали президента. А ви коли застосували таке жахливе слово, яке дуже часто я чую, і воно для мене є жахливим, гарматне м'ясо? Господи, слово я жахливе... Я це почув глибоко на Західній Україні від людей, які відчули, що їхніми життями, їхніми синами... Так, Ні, я це сказала, здається, в якомусь такому контексті. Я пам'ятаю, і сама не дуже люблю це словосполучення. На війні воно застосовується часто. Воно застосовується на війні. Що ми були пушечним м'ясом, гарматним м'ясом. Але я це говорила десь в такому контексті, що те, що зараз роблять з українцями, створюючи дуже багато політичних партій, їх просто росте, як грибів, розбиваючи народ, да, розтягуючи народ на різні там групи. От в нас така ідеологія, не вірте тим, не вірте ті. Тобто збуджують в народу недовіру одне до одного. Кожна людина не довіряє іншій. Ми не можемо так ніколи вибрати лідера якогось, або якусь партію, або якусь владу, яку ми зможемо довіряти, або суддю, або там, не знаю, міліціонера. Тому що ніхто нікому не вірить. І народ зараз учить. І я сказала, що закінчиться все тим, що зараз кожен, хто хоче стати президентом, готує собі армію. І це дуже гарно видно серед силових структур, серед міністрів, серед якихось там народних депутатів, серед якихось просто ватажків. І я сказала так, що закінчиться все тим, що махач почнеться просто між вами. І ви станете гарматним м'ясом для тих, хто прийде до влади. Угу. Ну, в такому контексті я зрозумів вашу відповідь. Дивіться, а мир, чи ви погодились би на мир ціною ситуативної, тимчасової навіть поразки? Але це мир. Здати... Не забрати, визнати ЛНР, ДНР втраченими тимчасово територіями, ми їх забрати не можемо. Це сказати в дзеркало, ну і якось далі жити. Ви на це погодитесь внутрішньо? Коли ми
вивчали з вами певну історію десь одного віку, вивчали в школі Другу світову війну, да? Ми свято вірили, що це була перемога. Ну, саме от перемога. Це до, був культ перемоги, да, пафос культ, перемоги, тобто, був, да? До поразки ворога, так? Коли зараз розглядають історики, вони рівняють, ну, тобто просто переоцінили цінності. Перемога – то так, факт, на переможців не судять. Але коли оцінюють зараз втрати, то розуміють, що перемога по відношенню до життя людей, да, була то якраз на боці Германії, порівняно з Радянським Союзом і всім тим, скільки загинуло людей. Перемога може бути різна, ну, тобто визначатися по території, здати територію чи не здати, да, забрати чи не забрати. Я проти той ситуативної, коли говориться, що територію треба віддати. Принаймні, вже Крим здали, достатньо. За цю територію ми можемо повоювати. Ми можемо повоювати за територію, можемо повоювати за серця людей, вони повернуться до нас. Є дуже багато механізмів. Є механізм розділення і надати вибір людині, да? Тобто вибору громадянства. Надати більш лояльний підхід до того, що люди можуть вибрати собі країну, яку вони будуть любити. Вони можуть поїхати, так? Але територія визначена міжнародним правом, вона залишається тій країні, в якій вона визначена і де вже це. Тому чи потрібно, як це можна зробити, да? Можна зробити. І якби не було якихось механізмів, які от боялися втратити там якийсь свій бізнес і свої от, на здобутки, то це можна було б набагато жорсткіше прораховувати цю позицію і... Чи можна перемогти силою? Ну, я вам скажу, із розрахунку нападу до оборони, от якщо брати українців 40 мільйонів і росіян 120 мільйонів, то при війні, при звичайній такій собі стратегії, тактичній війні, ну, в тактичному розрахунку бою, то оборона до нападу йде 1-3. Якщо ми сідаємо в оборону, вони на нас нападають, ми витримаємо. Ну, якщо ми йдемо в наступ, то це не те співвідношення для бою. І це треба теж розуміти, прості такі військові істини. Тому, дивлячись, яка перемога, я проти втратити територію. Я за те, щоб люди, які там все-таки живуть, вони теж мали право вибору там своєї влади і все решта, але не під тиском Росії і не ставленниками Росії. Для того, щоб це все зробити, я нам спробувала виписати свою дорожню карту. От Штайнмайєр говорив, що вони зараз виписують по Мінську дорожню карту, як можуть відбутися вибори на Донбасі. Я зараз... теж ідею підкинули просто люди, йдучи по вулицю, сказали мені, що так було колись між Східною і Південною і Північною Кореєю, вручаюсь. І от дійсно непоганий механізм, він міг би бути реалізованим на Донбасі. Зараз я от намагаюся виписати це, просто намалювати і подати його як одну із дорожніх карт. Зараз ви ще не готові це озвучити? Я все вже озвучувала, це просто показати, бо так, я не знаю, чи зрозуміють люди озвучення і знову потім перекрутять. Ну, одним словом, це не вибори не на всій території, а порайонно. Тобто порайонно ділиться по часу, порайонно, для того, щоб легше було контролювати безпеку, в першу чергу, щоб люди могли прийти на вибори. І це дає трохи, розтягує в часі самі вибори, воно дає трохи заспокоєння ситуації самої на Донбасі, і потім це дає вже можливість якось введення їхнього вибору в законодавче поле України, те, що вони там виберуть. Це якщо йде таким шляхом. Але якщо ці вибори будуть здійснені так, от як зараз, під тим, що там будуть стояти російські війська, то, звичайно, там не буде українського вибору. Але саме найгірше, що наші політичні то партії і політики будуть кричати, що там неможливий демократичний вибір. Та, ну, демократичний то неможливий, але він у нас і в Україні то мало демократичний, на жаль. Але там можливий вибір, вони просто побояться туди зайти. Політичні партії, будь-які, які зараз представлені в Україні при владі, туди не вони ведуть. Не зможуть представити там своїх кандидатів. Ну, тому що це буде, ну, навіть якщо не буде, скажімо, це якоїсь фізичної там розправи, да, то там просто їх ніхто не вибере. Тоді навіщо там проводити вибори? Навіщо? Навіщо проводити вибори? Навіщо проводити вибори на тій території, на якій вони однозначно будуть, ну, з відомими результатами? Дивіться, я то, звичайно, теж проти того, щоб проводити вибори, наприклад. Але я вам пояснюю, що це буде зроблено, тому що президент Порошенко це пообіцяв. І хоч він не виконує обіцянки, які він дає українському його народові, дотиснуть. Але він виконує обіцянки, які він дає міжнародникам, тому що він від них залежить. Так? Тому вибори будуть. І от давайте будемо тепер знову-таки підходити до того, якщо будуть, що... то тепер ламати голову як? Як? Тобто, я розумію. От в цьому річ. І з іншого боку, чи так вже неправильні вибори? Там є українці. Вони не поїхали, вони не змогли переїхати в Україну, да, не окуповану. Тому що хтось поїхав, побачив, що тут немає де зупинитися, повернувся назад. Там їхні будинки, вони теж є частина, звичайно, налаштованих дуже сепаратистсько, без питань. Є люди, які там ще досі вірять, що Путін їх врятує. Але є ті люди, і вони виходять на мене з тої сторони, да, вони просять, вони кричать про допомогу. Так чому вони не мають права вибору?
на своїй землі. Угу. Вони її не здали, вони не втекли, вони не ходять на їхні мітинги, да? Вони там чинять якийсь там по мірі сили безпечної для їхнього життя опір. Вони готові нам допомогти з того боку. Чому вони не мають права на вибір? Ви зробили, я зрозумів вашу думку, нехай вона просто так повитає, нехай люди собі подумають. Ви були з тих людей, які казали, що я готова, ну, там хоч шортом домовлятися, лиш би це якось розрегулювати. Ну, я так, не пряма цитата, але думка. Ви робили спробу вийти на контакт з лідерами ЛНР, ДНР, з їхніми там, чи маріонетковими, чи якимись там делегованими особами про те, щоб якось починати говорити? Я відкрито заявила, що я готова говорити. Дійсно, була цитата із чортом. Я готова говорити із лідерами ЛНР, ДЛНР, навіть якщо вони маріонеткові. Я готова говорити там з кожною людиною на наших окупованих територіях. Спроби я роблю постійно. Я намагаюся шукати контакти з людьми. Я намагаюся так само говорити із в світі з політиками, прихильними до Росії, да? Які лобійовані, проплачені Росією. Так само з політиками, які проукраїнські, захищають Україну. Я намагаюся, як звичайний дипломат, який входить в його роботу, да, тримати контакт з усіма. Звичайно ж, це різний контакт, це різний стиль розмови, да? Це різні тони розмови. Чому загвоздка? Загвоздка, що, ну, тобто, це не відбувається. Вони не хочуть? У мене немає достатніх повноважень. От якщо ви маєте на увазі саме в моїй роботі, да, то я можу зробити колосальну роботу, тільки саме головне, щоб це не було від мене. Ну, якщо ідею народжую я, її намагаються похоронити. Якщо я генерую ідею через когось іншого, просто пропоную, а ви подивіться, розгляньте, це дійсно дієво, запропонуйте це, тоді ці ідеї спрацьовують. Якимись маленькими етапами вони спрацьовують. І мені не важливо, кого за це коронують там, або кого за це нагородять чоловіки. Мені головне результат. Да, він не легкий, тому що, на жаль, якби всі хотіли такого результату, як я, всі діяли в цьому напрямку, а так всі хочуть різних результатів. І всі діють в різних напрямках. А ви вірите в те, що це можна з ними домовитись? Про обмін всіх на всіх, про те, щоб якось розрегулювати, намалювати карту розмежування, так? Оце все-таки ваше, Бог з ним, хай це буде тимчасово. Це не Ну, це да. Навіть не моє, не беру ідею, ну, собі, ну, чесно. Але вони вважаються важні. Це ви самі в це вірите, що з ними є сенс говорити? Люди, ну, почніть, хоч, не знаю, прочитавши книжку якусь історію, скажіть, хоч одна війна в світі не закінчилась миром, врешті-решт. Нехай перемогою, нехай поразкою, капітуляцією іншої сторони. Ну, після війни не настає мир. Немає обміну всіх на всіх. Да, це можливо, тому що це просто аксіома. Це така собі світова аксіома, да, така історична, законна. Це буде. Просто питання, як скоро це буде, скільки зусиль до цього буде кладено. Ні, може бути, звичайно, другий варіант, але я навіть такого варіанту не пам'ятаю, якихось таких, ну, були, да, були варіанти такі, коли там закінчувалося просто, ну, масовими розстрілами, замість того, щоб було примирення і обмін всіх на всіх, да, там, не знаю, жорсткими. Ну, це тоді, коли перемагає та сторона, яка влаштовує диктатуру, так? Ну, мається на увазі монголо-татарські його, наприклад, візьмемо історично. Да? Тобто це окуповується територія, все, там вирізаються всі, робиться все, що завгодно. Ну, якщо світ приходить до балансу, тобто закінчення війни все ж таки, то навіть в Германії не була встановлена така диктатура, була розділена Германія, да, після Другої світової ви війни. Ви мали якусь розмову з лідерами цих самопроголошених республік? Ні, з ними, особисто з ними я не зустрічалася і не говорила. І таких можливостей не маєте ви? В мене є можливості говорити і доносити, і чути їхню думку через інших людей. Знову ж таки, ви тяжко реагуєте на певні звинувачення. Я мовою звинувачень взагалі не говорю, тому що це, ну, це так трохи по-дурному, так? Не зрозуміли вашу поїздку в Москву. Це така була, ну, такий, ніби всі там, весь світ вас дозволяв з Москви, і вона собі взяла, спокійно поїхала, ще й селфі зробила. Ну, якби люди цього не зрозуміли. Я не прошу вас пояснювати, ви вже 100 раз пояснювали. Ну, принаймні, хоч ви знаєте, хоч дуже тут дивно, зараз. Що дуже дивно, що от саме не зрозуміли українці. Ну, якби найбільше не зрозуміли люди в Україні. Хоча дуже багато людей зрозуміло. Ну, тому що коли я була от останнього разу в Англії, то зі мною люди говорили, і в них, ну, факт, це в них нормальне слово. Це не те, що там було жахливо в Росії. Там, ну, для їхнього там суду і Путіна, і для цієї системи образила. Насправді говорили. І говорили такі от нам такі меседжі, що ви поїхали в Росію ще раз тикнути факт Путіну. Ну, тобто для вони них це так сприймають. Вони це так сприймають. Такий, як, так. Тобто, такий, як жест прямо на під нос. Як жест, да, ну от як жест, знаєте, такого от, ну, наперекір, от, подивіться, це що так? Це можливо.
Насправді в мене не було, ну я не тикала факт Червоні площаді, все-таки тоді я була ще військовим, зараз вже політик, треба намагатися, тримати, як мені говорять, да, треба себе тримати в рамках дипломатії. Тому насправді я їхала туди дійсно тільки з одною метою. Я дуже хотіла побачити хлопців. Ну тому що для них це, розумієте, це розрив шаблону. Це от вони знали мене, ну знали, ми з ними не були знайомі, на жаль, але ми знали одне про одного, і в нас була приблизно одна історія. І коли вони от розуміють, що що може бути людина, да, яка сиділа у в'язниці, вона може з'явитися тут, в цьому чортовому суді, який її осудив, і просто на підтримку іншої, просто живою, здоровою. Просто це, мені важко передати це людям, які, можливо, не сиділи у в'язниці і не знають, що таке побачити в залі суду когось із рідних, хто тебе підтримує. Але це насправді дуже важливо. Це основна мета. Це була основна мета. А все решта, те, що навколо цього закрутилося, я, коли туди їхала, я їхала, звичайно, попередила я всі відповідні структури в Україні, тому що як депутат маю право на виїзд і немає заборони виїзду мені з України. І як навіть і в'їзду в Росію? Немає? Виїзду з України немає. Я попередила наші органи. Жодного з наших депутатів заборони виїзду в Росію. Ну, можливо, крім там на кого порушені кримінальні справи, там немає. А в'їзду це вже треба перевірити при в'їзді. І я розуміла, що може бути заборонений, може бути арешт, так, може, все, що завгодно. Ну, я готова була ризикнути, тому що, ну, мені здається, знаєте, я можу прожити все життя там політиком, все життя говорити, щось намагатися зробити. А можливо, оцей один єдиний раз, який я от приїхала хлопців підтримати, можливо, це і буде найкраще, що я в цьому житті політичному зробила. Бо решта нічого не вийде. А тут вийшло просто людині дати, ну, таку посмішку і здивування, да? Тобто зробити, ну, просто здивувати людину. І ви це досягнули? Дуже... Ви побачили цю посмішку? Так, я побачила цю посмішку, я побачила здивування. А ви десь, окей. Я знаю, що хлопцям це допомогло, тому що я після того отримала в них листи. Я розумію. І... Ну, жорстко, в рамках дипломатії, ви десь підозрюєте, що вами можуть грати на осліп? Ви розумієте, що... От вам би краще поговорити з моїми командирами за всі 10 років в армії, тому що, ну, я в книжки написала відверті свої говорили, і так, ну, різні думки. Ні, командири не будуть говорити, ну, в основному. Ну, окей. Але не різні, я знаю командирів своїх думки. Коли я пішла в політику, вони, певно, просто аплодували в ладоші, там, в долоні і казали, що, ну, от, ми з нею 10 років мучились, ви побачите, що ви з нею робити там будете. Насправді, ви говорите, чи можуть вони грати всліпу? Ну, якщо людина не прогнозована і не передбачувана, і сама я свої рішення приймаю, да, буквально в якісь такі ключові рішення в останні хвилини, не думаючи і не аналізуючи, що буде або що було. Це такі от спонтанні рішення на інтуїтивному відчутті. Чи є такий, я не знаю, хто там мене тільки не прораховував, психологи, екстрасенси, ідеологи, там, політологи. Хто може прорахувати мою поведінку на наступний день? Хто може зрозуміти, що я зараз зроблю? Той, хто... Ну, от дивіться. Хтось міг взагалі отаке собі передбачити зараз на дану хвилину? А це найбільш, правда, ні? Це найбільш невинне, що ви могли зробити. Правда. А знаєте чому? Я повертаю собі свої окуляри. А знаєте, хто може це передбачити? Хто? Я їх вже не одягну. І це міг передбачити та людина, яка добре знає ваші переконання. А їх легко прорахувати. Я точно знаю, що ви говорите по цій темі, по цій темі, по цій темі. Відповідно, я як гравець вас озвучую в таких декораціях, де мені вигідно. Бо я знаю наперед, що ви по цьому говорите. Оце є політика. Це ще журналістика, певно, гра в шахи. А ви можете потримати. Але пам'ятаєте, ви сказали, що я думаю вголос на ефірах. Так. Тому ви не знаєте, чи не змінилася моя думка. От дивіться, ви вірите в щось одне. Ви зустрічаєте по дорозі людину. І вона, розказавши вам якусь історію, да, правду, ви їй повірили, ну або трапилося щось, от просто, ви побачили навіть людину, добре, не будемо слухати там, людей можуть збрехати, ви бачите якусь подію, яка трапилася, ви бачите її своїми очима. А до того ви все життя думали, що це було інакше. І як ви думаєте, після цього не зміниться ваш світогляд, ваші погляди? Я не знаю, ну не знаю, ну насправді, це... Важко перевірити, я б вам назвала, да, можливо, якісь приклади з військової тематики, але, напевно, не маю права цього робити, тому що якісь факти є закриті. Бачите, ніхто не штовхає, але... от якось так. От ви не відчуваєте, що, ну, за спиною хтось вас так ніби, ну, туди. Ви знаєте, кажуть, що якщо в тебе не параноя, то це не означає, що тебе не переслідують, але точно. В мене не параноя. Я добре відчуваю, хто мене куди хоче штовхати. Я все теж аналізую. Я, можливо, там не справді? Політик. Да, звичайно. Але, ну, мені важко вам пояснити, мені мама завжди казала, що до чистого бруд не прилипне. Да? Тобто, якщо моя душа чеснику не їла, то смердіть не буде. І коли оце все, оце от штовхання відбувається, я йду собі, і оце от несеться ця річка, а я йду собі повз. Десь паралельно з цим і дивлюсь на це так десь з боку.
Я бачу себе в центрі цього, що навколо несеться. Ну, я стою збоку і дивлюся на все це, що відбувається навколо мене і зі мною. Окей, добренько. Вас ми будемо завершувати, бо я маю багато що запитань. Бо ми вже йшли в психологію, це цікаво для ефіру. Ні, не тому. Це, насправді, дуже глибокі речі. Це дорого коштує говорити з людиною про таке в ефірі, повірте. А не, що ви там думаєте, ви там сказали. У вас політична перспектива вимальовується чи ні? Чи ви для себе? У мене вимальовується вже ж півроку. Ви думаєте, ну півроку – це курс молодого бійця. Чому я повинна була його пройти? Тому що треба було пройти і в армії, і в політиці. І за ці півроку я чітко визначила, що не просто я знала, що ми хочемо змінити, да, як ми хочемо, а тепер я знаю, як я це зроблю поетапно. Залишилось тільки часу дочекатися. Буде партія імені Савченко? Я в житті не проголосувала за таку партію. Буде партія імені України. Ну так, на чолі з Надією Савченко. Так. Подивимося. Ну, хто ж буде розкривати? Ви вже зараз як політик говорите. А я вам говорю, це що ви говорили, ви не одягнете очки? Ні, ну я одягнув. Я одягнув, всі журналісти брешуть. Та політики я теж. Дивіться, ну останнє запитання вже точно. Все ж таки, ми закінчуємо на такому майже мажорі, а я починав з мінору. Починав з відчуття людини, яка перейшла оце повічне спалення, так? Ну, можливо, це я драматично формулюю, але все ж таки це для всього суспільства було абсолютно відкрите спалення. Спочатку виростили ікону, пізніше поставили на центр, облили бензином і підпалили. Якою ви вийшли після цього? Пройшовши вогонь. Залишили ще воду і мідні труби. Ні, я думаю, що вже з мідними трубами вважає також все, в принципі. Ще тільки воду? Ще тільки воду, а вода – це мудрість. Це мудрість. Я вам дякую за те, що ви прийшли в цю студію. Я мав очікування, я казав це на початку, я це щиро казав. Мої очікування до певної міри справдилися, але я дуже багато хотів знак питань поставити. Для того, щоб тема Надії Савченко не була закритою, а щоб вона була відкритою. Ви не проти? Не проти. Тоді до наступного разу. Дякую, до наступного разу.